Привіт! Сьогодні покажу вам, як зробити стильну пов'язку на голову. Поясню кожен крок, щоб ви змогли повторити все самостійно. Давайте почнемо. Беремо 10 відрізків по 4 метри 2-мм шнура та на відстані 90 см від краю починаємо плести візерунок. Для зручності прикріплюю скотчем до столу. Ділю шнури на дві частини навпіл і проплітаю по 5 репсових вузлів по діагоналі. Залишаю дві крайні нитки, а з середніх ниток проплітаю квадратний вузол. Тепер проплітаю по 5 репсових вузлів по діагоналі з краю всередину. Продовжую плести ліву діагональ. Ще 5 репсових вузлів до краю. Паралельно попередній діагоналі проплітаю 10 репсових вузлів зліва направо. Залишаю 4 нитки і п'ятою проплітаю 4 репсових вузли до краю. Знову відкидаємо дві крайні нитки та плетемо квадратний вузол. Продовжуємо візерунок так само, як після першого квадратного вузла.
Проплела 54 см та з'єдную два краї. Для цього вирівнюю краї та беру по 4 нитки з кожного краю, тобто середні нитки, і плету квадратний вузол. Беру 11-ту нитку зліва та проплітаю 10 репсових вузлів по діагоналі до краю. Симетрично проплітаю репсові вузли з іншого боку краю. Тепер треба зв'язати ромб квадратними вузлами. Беру середні 4 нитки та в'яжу один квадратний вузол. У другому ряду в'яжу 2 квадратних вузли. В третьому ряду 3 вузли. У четвертому 4. У п'ятому 3. У шостому 2. У сьомому 1. Беру крайні нитки і пров'язую репсовими вузлами з країв до середини. Закріплюю по 6 відрізків з кожної сторони. Із них 5 відрізків по 2 метри. І один відрізок, в мене він середній, довжиною 6 метрів. З нього я сплету змійку репсовими вузлами.
На відстані 57 см зав'язую вузлики та відрізаю зайве. Отака чудова пов'язка на голову у мене вийшла. Дякую за увагу. До зустрічі!